нас в гостях Юрій Дерев'янко, який тривалий час, я так розумію, був позафракційний, правильно? І позапартійний. І тут я сьогодні дивлюся, з'являється нова партія. Фотки. А де Антон подівся? Фотки хто покаже? Це прекрасно. Я сам, да, тоді? Партія з'являється, називається вона «Воля». Да? Так. Там на сцені стоїть Єгор Соболєв. Ну, я показую фотографії, зараз це треба пошукати тепер фотографії. Антон прийде, нехай пошукає фотки. От. Вікторія Сюмар, ви, Сергій Таран, Єгор Соболєв. А ось ці фотографії. Так. Ось цю фотку лишаємо. І Сергій Іванов, це з Луганська, так, блогер і активіст. І ви там опинилися. Я не можу ідентифікувати після Галабала. Єгора Соболєва, друга хто це. Ольга Галабала. Ольга Галабала. Угу. І при всій повазі до світлих образів цих людей, в мене питання, що це за партія? Це політична партія, яка сьогодні зробила перший публічний крок, оголосила про те, що вона є, про те, що це є нова партія, яка створена за зовсім іншим принципом, ніж ті всі партії, які ми сьогодні маємо. Це є та альтернатива, яку ми хочемо запропонувати сьогодні суспільству. От, це партія, яка має ліберальну ідеологію. О, це було ключове питання, але ліберальна. Партія, яка має ліберальну ідеологію. Це партія, яка має багатолідерну структуру і не має жодного ніякого лідера. От. Щось нагадує. Я не єдиний знаю, центр нагадує. Я не знаю, що це нагадує, але я знаю, що фактично таким принципом ми дуже ефективно працювали на Майдані. Ми фактично з величезною кількістю наших колег, однодумців познайомились саме там. От, і як не дивно, але за півтора роки в парламенті роботи, там в парламенті у мене знайшлось менше однодумців, ніж за три місяці всіх подій у нас на Майдані. От, з точки зору взагалі світоглядних речей, з точки зору цінностей, з точки зору власне того, що немає фальші. От, а є дійсно щире бажання зробити ті кроки, які для України будуть потрібні, ті кроки, які Україна зараз і суспільство зараз вимагає. У чому полягає ліберальність ідеології? От, ну, якщо її заглиблюватися, там багато суперечливих питань, тому що у нас є, скажімо, одна партія, яка нібито говорить про ліберальні цінності, це Демократичний альянс, я кажу. Mm-hmm. І тут дискусія з Наталкою Соколенко, яка є активісткою, та? Угу. То вимальовується, що це ніякий не демократичний альянс, а християнсько-демократична партія, яка, скажімо, для якої в порядку денному стоїть в тому числі сексуальна орієнтація їхніх активістів. А в ліберальній цінності це значить, що ви абсолютно європейські ці всі ліберальні цінності приймаєте і будете їх впроваджувати в Україні. Це ж нелегко, тому що у вас з'являться дуже багато критиків. Ви знаєте, коли ми говоримо про демократичний альянс, то, власне, коли ми навіть говорили з ними про співпрацю, то вони чітко себе позиціонували як партія християнсько-демократична. От. І в даному випадку, коли ми говоримо про ліберальні цінності, ми говоримо про найвищу цінність – це людина з її правами, які вона має всі від народження. От. І, власне, ми говоримо про те, що будь-які інші порушення прав людини, якщо чи будь-які інші дії, якщо вони не порушують права іншої людини, от вони є такими, які ну є заслуговують на повагу. От якщо інші права людини є, ну, можуть бути порушені, то безумовно це вже не входить в ту парадигму, яку ми вкладаємо з точки зору ліберальних цінностей. Так, і я вважаю, що в першу чергу, коли ми говоримо про ліберальні цінності, ми говоримо про людину, ми говоримо про місце людини в системі держави. От, і ми говоримо про ставлення і держави до людини, і говоримо про те, що як взагалі економіка повинна розвиватися в Україні, ну, з точки зору давайте ліберальних речей. Мухи окремо, кажуть, котлети окремо, економіка пізніше. То ми в даному випадку ближче до
таких помірних європейських поглядів з точки зору на ліберальні. Я не розумію, що таке помірні європейські погляди. Я знаю, що таке європейські цінності ліберальні в загальному контексті. Uh-huh. Якщо ви берете на себе тягар назватися ліберальною партією, фактично, з назвою «Воля», uh-huh. то, ви знаєте, тут в Україні створювалися там, ну, є європейська партія Катеринчука. Uh-huh. Та? Це назва. Насправді, коли торкаються питання толерування інакшостей, іспит наразі ніхто не пройшов. Тобто жодна з партій не є такою, яка безмежно налаштована ліберально. Ну, запитайте там у «Свободи», там, не знаю, нібито теж за цінності, але це українські цінності, розумієте? Тобто тут вже звужується поле. Тобто, а чому? Там, ну, питання мовне – це теж питання толерації інакшості. Тому що коли в «Свободу» для неї червона ганчірка, виступаєте російською мовою в парламенті, так? І причому це вже не ті, там партії регіонів комуністів, які роблять це навмисно, а навіть ті, хто зараз говорить про фронт, виступає російською, це викликає обурення. Mm-hmm. Але це питання толерації інакшості в Україні теж. Чи ви готові до такого іспиту, чи будете його витримувати, чи все ж таки камінь спотикання з'явиться, ну там питання абортів, бо це християнські цінності в такому випадку включаються. Я думаю, що нам, безумовно, буде важко, ну, скажімо так, погодитись з усіма тими класичними ліберальними речами, які, якщо ми порівнюємо нас з Європою, так, чи з тими речами, які є в Європі. От. Але коли ми говоримо про ті речі, які стосуються толерантності по відношенню там, до ближнього, до мови, до їхнього прав, то, безумовно, ми всі різні. І от і наша країна якраз сильна тим, що вона є різна. І величезна кількість людей, які проживають в країні, вони по суті свої різні. Але це не означає, що ми від того маємо бути слабші. Це означає, що ми від того повинні виокремлювати цю різницю і розділяти людей. От. Тому, коли ми говоримо про наші цінності, то ми швидше говоримо про те, що ми хочемо, навпаки, об'єднати людей для того, щоб в цій країні всім було жити комфортно. От. І при тому, що ми сьогодні маємо українську державну мову, при тому, що ми сьогодні маємо величезну кількість людей, які з дитинства розмовляють російською мовою, от. Це не означає, що ми повинні їх розділяти. Це означає, що ми повинні розуміти, що не в цьому є ключова проблема в тому, що ми живемо сьогодні погано, чи в тому, що ми сьогодні не маємо тієї держави, от, яка мала би захищати кожного з нас, і того, хто говорить, розмовляє українською мовою, і того, хто розмовляє російською мовою. От. І коли ми дискурс зводимо тільки до цих різностей і до того, що ми їх маємо там, визнати, підтвердити щось інше, і говоримо тільки якби, підкреслюючи те, що ми дійсно буваємо різні, от, так, дійсно, у нас в країні величезна кількість різних людей, які розмовляють різними мовами, які мають різні погляди, от, але це не означає, що ми повинні до когось ставитись вороже. Це означає, що нас об'єднує Україна, ставлення до держави, наші патріотичні речі, які... Чекайте, це вже трошки інше. Ви кажете про ліберальні цінності, і тут же поговорите «Україна». Так, це всі партії практично зараз, вони однакові тоді. У вас є критики просто. Я зараз цитуватиму критиків. Добре. Це, зокрема, Гліб Вишлінський. Угу. Ви знаєте такого, так? Напевно. Угу. Як зазначили лідери нової партії, «Воля» ставить за мету закласти нові принципи політичної діяльності, чітка ідеологія та завдання. І яка ж саме ідеологія, крім боротьби з корупцією? Mm-hmm. Ну, тому що Єгор Соболєв – це люстраційний комітет, який досі ніяк не оформлений в законодавчому полі. Та? Ліва, права, ліберальна, консервативна чи просто ще одна політична сила, основне слово, якій – нова? Оце ставить питання Гліб Вишлінський. Глядачам можу нагадати, що ви теж можете ставити питання скайпом, громадське підкреслення ТВ або через Твіттер і Фейсбук. Mm-hmm. Ну, власне, відповідайте на питання Гліба Вишлінського. Всі цінності, які ми відстоюємо, ми сформулювали в нашій програмі от партійній, так, яка полягає в тому, що, на мій погляд, вони більш ліберальні, і ми не калькуємо, знаєте, ті стандартні ліберальні якісь погляди чи класичні речі, і говоримо про те, що ми маємо все суспільство наше, і наше завдання як політичної партії, все суспільство наше
переробити чи переконати. Не треба перероблювати, воно має трансформуватися. Чи трансформувати, чи переконати. Але для цього потрібна серйозна дискусія, відповідальність вас як політики. Я до цього тягну. Ви зараз говорите, пане Юрію, я перепрошую, але загальні фрази. Більше нічого. Дуже загальні. Ви говорите, і ми за Україну, я теж за Україну. Розумієте? Але ми можемо при слові Україна вкладати різні сенси в це все розуміння. Ви за Україну, в якій там проведено люстрацію. Для того, щоб надбати громадянство, треба скласти іспит з історії, там, з знання мови. Ви за Україну, в якій немає корупції. Та? А я кажу, так, я за Україну. Я за Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Ну, скажімо, розумієте? Ну, таке враження... А ми говоримо однакове слово – Україна. Правильно. Але таке враження, що ви начебто були на нашому заході, от, тому що ви говорите ті речі, про які ми, власне, кілька годин назад говорили. От, що ми за ту Україну, яка... без корупції, ми за ту Україну, яка забезпечує право на розвиток і право на самореалізацію всім, хто проживає на території України. Ми за ту Україну, яка має ефективну державну владу, люстровану, безумовно, державну владу. Сьогодні ви оформлювали партію, чи це була презентація ідеї? Тому це порівнюю з проєктом «Громадське», яке 11 червня презентувало ідею і лише потім почало оформлення, так би мовити. Ми сьогодні зробили публічний крок до того, що така партія вже є. Вона вже є? Так, така партія вже є. Хто голова? І ми презентували. У нас немає голови, у нас є керівництво, яке складається із ради партії, в яке сьогодні входить 5 осіб фактично. Це Ігор Соболєв, Вікторія Сюмар, Ольга Галабала, Сергій Таран і я, власне. От. І ми сьогодні говорили про те, що ми політично беремо на себе відповідальність за розбудову партії, за ті подальші кроки, які будуть стосуватися всіх наших дій, як політичних і лідерів, і політичних діячів, тому що ми всі сьогодні маємо відношення до політичної партії. От, і це не зовсім така, знаєте, презентація ідеї, от, це фактично презентація нашого бачення, що ми хочемо ближчим часом зробити, з якою ми програмою йдемо до людей, яку ми альтернативу пропонуємо суспільству, коли вони будуть приймати рішення і розбиратися в тому, хто яка партія, хто за тією партією є, чи стоїть, чи взагалі, за що партія бореться, що вона відстоює. Так от я досі не можу зрозуміти. За красиву Україну? Ні, ми не за красиву Україну, ми за Україну, де є ефективна державна влада, ми за Україну, де державна влада пройшла перевірку, ілюстраційну в тому числі, ми за ту Україну, яка працює на благо. Ну, чи я маю на увазі чиновників. На благо города і всіх кривчан. Ні, на благо, власне, тих людей, які... Ну, так це і партія регіонів декларувала, розумієте? Ну, я зараз про слова, є пісня прекрасна, паролі. Тобто слова. І є глядач скайпом. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, ви можете... До нашого гостя це питання, чи як? Ви звідки називаєтеся? Я із Городрогна. Вопрос к гостю. Що? Я услышал такой вот тезис, опять-таки партия, которая должна защищать русский язык. Я родился, вырос в городе Ровно, и ну, если верить российской пропаганде, то меня там чуть ли не должны были съесть в детстве. Рівне. Хотя... Тобто ви з Рівного? Да, да. Ага. Я знаю русский, я знаю украинский язык. Меня никто никогда не ущемлял. Никто ни разу не спросил, почему я разговариваю на русском языке, что я всю жизнь там разговариваю. И вот депутат, он, как и большинство сейчас, вот, пытается подняться на высосанной из пальца теме Российской Федерации о ущемлении русскоязычного населения в Украине. То есть я вот в Польше бываю, и почему-то никто тут из наших граждан не требует, и россиян, чтобы с ними разговаривали на русском. Хотя это точно такой же славянский язык. Так вот почему в Украине должен быть второй язык русский? Если есть Россия, где есть государственный язык русский. Це до кого питання? До гостя? Просто ми говорили взагалі трошки про інше, не лише про мову. Ну, просто я чуть раньше подключился, и там задержка была.
Вот я хотел узнать вопрос, почему вот очередная партия, которая пытается навязать русский язык в украинском государстве? Можливо, глядач підключився трошки пізніше до нас, і наша партія жодним чином не намагається комусь нав'язати російську мову. Це взагалі трошки неправильне сприйняття або неправильна інформація. Наша партія, навпаки, поважає тих громадян, які розмовляють російською мовою, як це передбачено Конституцією, але ми, безумовно, виключно за одну державну українську мову. От, і за її розвиток, і її захист в тому числі. Тому я також проти того, щоб на мовному питанні відбувалися будь-які спекуляції. От, і коли ми говоримо, і коли з вами говорили про толерантне ставлення до людей, які розмовляють російською мовою, безумовно, якщо людина проживає на території України, бажано, щоб вона знала українську мову. Якщо вона її ще не знає, чи вона не є державним службовцем, який за законом повинен знати українську мову, інакше він не може бути цим державним службовцем, то, безумовно, ми ставимося до цього досить толерантно. Тобто ми ставимося до цього. Ні, пане Юрію, там, як в анекдоті, з таким настроєнням ти слона не продаш. Дивіться, ви презентуєте нову політичну силу. Так? Ви маєте показати, в чому є унікальність пропозиції вашої в політичному полі. Тому що ми бачили партії, які створювалися з-під лідера, вони фактично всі, партії як проєкт для легітимізації чогось, партії, які всі кажуть, ми за Україну, так би за Україну, ми за те, щоб всім було добре, всі кажуть. В чому є унікальність вашої пропозиції? Тому що я так розумію, що Україна рухається все ж таки до дострокових парламентських виборів. І люди робитимуть вибір свій в жовтні, напевно. Поки що я не почув, от відверто кажу, я не почув від вас нічого оригінального. Я коротко намагаюся пояснити, спробую пояснити, чому... Та ні, ви досить загальними словами це все говорите. Ні, давайте... Дуже загально. Ми створили партію, яка буде відстоювати ті цінності, заради чого ми взагалі боролися на Майдані, якщо по-простому, так? Ми розуміли, що ми маємо до влади приводити людей чесних, фахових. От, ми маємо нарешті змінити ту систему монополізації не тільки політики, а й економіки, яку ми сьогодні маємо. Ми маємо спершу самі на своєму власному прикладі продемонструвати і показати, що всі наші люди, партійці, які до нас входять, це ті люди, які відповідають абсолютно чітким, зрозумілим люстраційним критеріям, які ми навіть передбачили в статуті. Угу. От. Ми говоримо про те, що ми, як політична сила, будемо і створимо умови для того, щоб наш бізнес почував себе в країні зацікавленим в тому, щоб працювати, а не просто обслуговувати ті монополії і олігархополії, які створені сьогодні. І ми говоримо про те, що ми є тією політичною силою, яка створена не під якийсь проект чи не якимось олігархом для того, щоб обслуговувати свої бізнес-інтереси, а ми створені для того, щоб дійсно Україна наша через мінімум 15 років, 15-20 років цього періоду часу, ми могли мати країну-лідера, принаймні на нашому східноєвропейському регіоні. От. І для того, щоб це зробити, треба ці кроки, про які ми говоримо, демонополізація, люстрація всіх чиновників і приведення до влади людей, які політично говорять і роблять те, що говорять, і несуть відповідальність за те, що говорять. Ми говоримо про те, що ми повинні вибудовувати таку систему державного управління, при якій людина буде йти на державну службу, розуміючи, що державна служба забезпечить їй можливість жити і проживати, а не брати хабарі. І так само це державна служба, яка буде забезпечувати виконання сервісу для кожного громадянина, який є в центрі. Ну, так воно насправді є. Ні, я тут з іншого приводу так реагую. Зараз я поставлю це питання. Прошу. От. Тому ми говоримо саме за ці речі. Тому що за весь період часу існування нашої незалежності ми бачимо, що і не тільки в сфері економічній, а в сфері політичній, ми бачимо повну фактично таку монополізацію політики. От. І всі класичні ті партії, які ми сьогодні бачимо, які сьогодні є при владі, і ті, які на сьогодні є в опозиції, це фактично
проекти, які обслуговують певні олігархічні інтереси. От. І тому, коли ми говоримо про те, чим ми відрізняємося, ми саме тим відрізняємося, що ми не створені під жоден олігархічний. У вас два медійника в команді, як мінімум, Сюмар і Соболєв, і політтехнолог Сергій Таран. Тобто це якась така дивна суміш. Ви знаєте, я зараз не говорю про те, хто яку має професію, я зараз говорю про те, хто яку має громадянську позицію. От. І я зараз говорю про те, ну, ми цих людей знаємо по їхній громадянській позиції, коли вони відстоювали і захищали історичні пам'ятки у Києві. Ми бачили їх дуже активними громадськими активістами. Ми бачили і точно знаємо, що ці люди не будуть тими, знаєте, корупційними пристосуванцями чи тими. Ні, я не знаю цього. Ми можемо припускати. Ми це припускаємо, принаймні. Але напевно, я не знаю, чесно кажучи, тому що різні з людьми трапляються. Саме тому партія, яку ми сьогодні презентували, вона має багатолідерну структуру, де не одна людина приймає рішення, і в тому числі... Була партія «Єдиний центр», там, де було купа лідерів, але всі знали, що це партія Балоги. Дивіться, просять сказати вас офіційну дату реєстрації партія «Воля», хочуть подивитися її астрологічні перспективи. Значить, партія «Воля», вона була перереєстрована цього року, а це була партія української молоді, і коли ми зустрічалися з керівниками партії української молоді, зустрічалися з активістами партії української молоді і говорили про ідею створення абсолютно нової партії за ну, з новими принципами і підходами і до управління. Тобто і до... ви купили партію? Ми з ними домовилися про те, що ми її перереєстровуємо і фактично це ми сьогодні традиційна маємо... Традиційна схема, так. Є такі, тому що партія розвитку України, вона ж теж не на рівному місці з'явилася, яка сьогодні паралельно з вами. Це партія Льовочкіна, так звана. Я думаю, що якщо ми говоримо про ту партію, про яку ви сказали, партію Льовочкіна, то це якраз, знаєте, зовсім полярно інша партія, організація. Ну, у вас схема ж та сама, ви взяли якусь там дрібненьку партію, яка була зареєстрована, бо на вибори ж треба поспішати. Взяли її. Ну, а скільки грошей це коштувало і звідки фінансується партія? Це питання від глядачів, між іншим, від наших. Я зараз прочитаю, хто. Скільки коштувало створення цієї партії? Стіл протестінг. Доброго вечора, питаю. Доброго вечора. Так. Значить, якщо ми подивимось на хронологію, як це все відбувалося, то насправді ніхто під вибори нічого зараз не перереєстровував. Ці переговори і взагалі бажання об'єднати наші зусилля проходили ще минулого року. І ще минулого року ми подали ті документи всі в відповідну реєстраційну службу. Ми розуміємо, що під час режиму Януковича це взагалі було нереально. За зміною влади питання реєстрації чи перереєстрації політичних партій, воно, звичайно, спростилося. От, тому сьогодні ми маємо вже партію з іменем «Воля», яка переіменована, перереєстрована і фактично відповідає нашим цілям, нашій програмі. Мало того, на з'їзді, який у нас так само недавно відбувся, от, ми затвердили власне статут з тими принципами, про які я вам зараз говорю, про багатолідерність, про те, що партія забезпечує, гарантує будь-якому члену, який є в партії, можливість скористатися, так би мовити, соціальним ліфтом для того, щоб він міг не тільки брати участь в управлінні партії, а власне і бути висунутий в будь-які органи влади, місцевої, там органи місцевої влади чи органи виконавчої влади, в тому числі. От, і я вважаю, що якщо ці правила і принципи будуть працювати, ми будемо мати можливість саме тих людей, які не можуть в політиці нікуди пробитися і не можуть взагалі попасти на будь-який рівень влади сьогодні, враховуючи її монопольність, от, таким чином дати можливість людям тим, які... Гроші на партію звідки? Ми не маємо зараз, на превеликий жаль, там великої кількості грошей, ми їх фактично взагалі ніяких не маємо. І перші гроші, які ми витратили, це я, власне, сам заплатив першу частину грошей, ми орендували офіс. От, ми сьогодні мали презентацію, ну, тобто перший такий крок, і десь відсотків 20 коштів я сам заплатив, відсотків
30-40 ми отримали під час від бізнесу, від дрібного середнього бізнесу. От це всі наші... кажуть, від дрібного середнього бізнесу. Ні, насправді це наші колеги, які поки що попросили їх прізвище не називати, але я думаю, що це не буде таємницею. От ми сьогодні були присутні, там в залі. А далі як? Ну, знову з кишені будете фінансувати? Ні, я не збираюся фінансувати з кишені. Я вважаю, що ми будемо і ми хочемо широко донести нашу програму і те, що ми хочемо робити, власне, в розвитку для бізнесу, для економіки, для формування конкурентного середовища, для того, щоб та кількість підприємств, бізнесменів, підприємців, які сьогодні є, які сьогодні знаходяться, знаходячись в більшості, а в економічній частині не знаходяться в меншості. Я маю на увазі, що сьогодні величезна кількість адекватних тих людей, які хочуть працювати і хочуть розбудовувати свій бізнес, абсолютно не можуть це робити, тому що вони попадають в ту систему регулювання, вони попадають в ті вибудовані монопольні речі, які стосуються інфраструктури, енергетики, які стосуються всіх мереж і всього іншого, і це нікого не влаштовує. Mm-hmm. Я вважаю, що якщо ми сьогодні прогарантуємо, що ми цю систему будемо змінювати на нормальну, конкурентну, вільну, для того, щоб кожен підприємець міг відчути, що він може не залежати від якогось там обленерго, умовно кажучи, чи від якогось іншого чиновника, то ми отримуємо можливість власне і фінансової підтримки. Є скайп, добрий вечір. Називайтеся, хто ви і питання. О, ви вже нам телефонували. Добрий вечір, кажу. Алло. Алло. Алло, алло, алло. О, так. Ну, в принципі, я кажу, ви нам телефонували вже. Так, да, доброго вечора. Доброго вечора. Питання ваше. До пана Дерев'яненко? Та Юрій Дерев'яненко, Юрій Дерев'яненко, так. Доброго вечора ще раз. Можна спитати, хто буде вас фінансувати в майбутньому, чи є якийсь вже план на це? Я ж оце ж запитався тільки що. Нас план. А в мене щось звук пропав. А у вас затримка йде на хвилину, як мінімум. Тобто це по скайпу ми наживо спілкуємося, а трансляція, вона йде з затримкою. Там. Затримкою? Це я пам'ятаю. Ну. Просто в мене щось з інтернетом було, мабуть, пропустив. Підмотайте, подивіться. На трансляції є функція відмотатися можна, якщо ви на YouTube, якщо на сайті, то там такої функції немає. Ну, про фінанси я продовжу ваше питання. Дякую вам за дзвінок. Про фінанси, ви розумієте? Я отак от одразу згадав, ви кажете, я взяв і орендував офіс. Та. Я вам покажу просто штаб-квартиру партії соціал-демократів. Та? Тобто це партія Ангели Меркель в Німеччині. Це в Берліні їхній офіс так виглядає. У нас у жодної партії офіс так не виглядає. Ви на внески будете існувати? Я не можу зрозуміти. Чи будете доїти середній бізнес? Ми нікого не збираємося доїти. Ми збираємося переконати і донести основні ті наші програмні речі, а саме ті речі, за які ми будемо відстоювати, і те, що ми збираємося зробити для розвитку середнього і малого бізнесу. І я думаю, що ми будемо мати достатньо велику підтримку в цьому сенсі. Я поясню, чому про це я говорю. Тому що до навіть нашої цієї публічної презентації, до цього першого публічного кроку, Сергій Таран, ну і інші наші колеги мали величезну кількість різних зустрічей і розмов з бізнес-середовищем. От. І всі вони говорять наступне, що, друзі, це все зрозуміло, що ви там об'єдналися, ви йдете, ви хочете продемонструвати щось нове, ви хочете зробити якісь позитивні речі, але ви до того часу, поки ви публічно це не зробите, поки ви публічно це не почнете здійснювати, ну, ми не можемо взагалі там розраховувати на те, що розумію, це серйозно. Це, так, мотивація для середнього бізнесу – це прекрасно. Тобто, а вони як даватимуть? Просто даватимуть гроші? Чи це будуть членські внески, і вони ставатимуть членами партії? Як? Мова йде про те, що ми готові брати тільки фінансову підтримку в тому випадку, коли ми не маємо жодних зобов'язань, які стосуються... Тобто ви нам конкурент в краундфандингу будете? Ну, тобто тільки політична партія? Можна я завершу? Так, можна. Коли партія не буде мати жодних зобов'язань, яка стосується членів партії, яка стосується керівних органів партії, яка стосується формування списків і таке інше. Тобто мова йде про те, що ми готові відстоювати ті ідеї і ті цінності, з якими ми йдемо, і змінювати правила і систему
яку ми сьогодні хочемо змінити в країні. От, і якщо є люди, які готові нас підтримати в цьому, якщо є люди, які готові і хочуть, щоб це було здійснено, то вони нас можуть фінансово підтримати. Але, власне, взамін ми тільки гарантуємо те, що ми дійсно це будемо робити. Що ми не будемо, як прийнято в нашій політиці, говорити одне, а робити зовсім інше. От, і коли ми говоримо про демонополізацію, деолігархізацію, коли ми говоримо про спрощення ведення бізнесу, коли ми говоримо про багато речей в різних сферах, у різних сегментах бізнесу і економіки, то ми бачимо і відчуваємо величезне бажання людей, щоб це дійсно сталося. І вони просто сьогодні не бачать, хто сьогодні в цьому зацікавлений. Якщо я не помиляюся, ви вже четверте повторили одне те саме. Про деолігархізацію, дерегуляцію. Я на цьому акцентую увагу свідомо, тому що це є величезний... Так ви наші чотири рази говорите одне те саме, пане Юрію. Я почув з першого разу, глядач теж чує з першого разу. Ми запитуємо про конкретні речі, абсолютно конкретні. Не тому, що до вас негативне ставлення або вороже налаштовання, тому що партій багато. Партій, котрі є бізнес-проектами. Я коли запитую про фінансування, я прекрасно розумію, так само, як і ви, як людина, яка рахує гроші, що для проведення активної, ефективної, передвиборної кампанії треба витратити кучу грошей. Розумієте? Це я вже питаю, звідки вони у вас візьмуться? Вам дасть малий бізнес, а потім ви не виправдаєте їхніх сподівань, і він вам більш не дасть. Чи у вас є більші там кошти, які стоять? Тому що партія знизу, жодна у нас не виросла. От реально в Україні жодна партія знизу не виросла. Щоб люди зібралися, однодумці, і сказали, от ми робимо партію. Скільки треба? Давай робити внески. А скільки нам треба на кампанію? А от стільки. А де ми ці гроші візьмемо? А як ми будемо переконувати людей? Не бачу я, ну і вас я не бачу в цьому унікальності. Ви праві. На превеликий жаль, сьогодні ми не маємо тих партій, які виросли, власне, за членські внески. І мало того, ми навіть сьогодні не маємо тих партій, які би були підтримані широким, середнім і малим бізнесом, для того, щоб дійсно відстоювати власне правила. Ми сьогодні маємо партії, які фінансуються з одної чи з двох чи з трьох кишень, от, тих людей, які фактично є олігархами в Україні, які в сумнівний спосіб отримали ці гроші. От. І тому ті всі політичні партії, які сьогодні представлені, в тому числі в парламенті, не хочуть і не будуть фактично змінювати ці правила, тому що вони суттєво будуть впливати на інтереси цих людей, на інтереси тих олігархів, які сьогодні контролюють фактично ключові системні, системоутворюючі сфери в економіці, і які дуже шкідливо впливають на розвиток економіки в цілому. Ігор Стадний вас запитує. Пане Романе, якщо ви десь питаєте, питаю, чи будуть тепер відомі громадські активісти з волі на різних ефірах представлятися як партійні активісти? Чи будуть далі користуватись вивіскою «громадський активіст»? Ну, я думаю, що всі члени партії, вони будуть представлятися як члени партії, це виключно правильно, тому що якщо людина займається політичною діяльністю і вона свідомо йде в партію, бере на себе відповідальність, політичну в тому числі, то, безумовно, вона не повинна приховувати те, що вона є в партії, чи соромитись те, що вона в партії. Це публічна діяльність, і ніхто з нас цього не соромиться, ми навпаки говоримо про те, що ми цю діяльність, ми на себе беремо цю відповідальність, будемо її здійснювати. Тому, звичайно, це буде представлено, як це має бути. Питання до Дерев'янка. Чи є серед цілей діяльності новоствореної політичної партії відкриття реєстрів, кадастрів та бюджетів, оскільки толерантне ставлення – лише слова, якщо власність в мутній воді? Це є одне з пріоритетних завдань. От я просто не хочу ще раз повторювати про люстрацію, про боротьбу з схемами різними корупційними і таке інше. Відкритість всіх реєстрів, відкритість всіх державних реєстрів – це одна з частин програми боротьби з корупцією. Мало того, я вам хочу сказати, що я вважаю, що ми повинні взагалі викорінити таке явище, як податкові мийки, чи податкові ями, чи інші речі, які є фактично джерелом для формування всієї тіньової економіки в тому числі. Ми повинні зробити конкретні і важливі кроки, пов'язані з удосконаленням законодавства по державній закупівлі. Ми сьогодні знаємо, що всі державні підприємства не мають права проводити, не мають обов'язку проводити тендери тільки за рахунок бюджетних коштів. Тобто ми хочемо створити рівні конкурентні умови для бізнесу, для того, щоб ніхто не мав преференцій за рахунок того, що він знаходиться або при владі і розпоряджається публічно,
публічними коштами, або знаходиться за кадром, за політичною партією, смикає за нитки. От, і в такий спосіб, знаєте, демагогічний, пояснює, що щось зробити не можна в цій країні. Насправді, якщо ми хочемо, і якщо і широкий бізнес, і суспільство хоче, щоб були реальні зміни в цій країні, то не можуть представляти в парламенті партії ті, які сьогодні мають отаке фінансування олігархічне, яке чітко керується фактично з одного чи з двох чи з трьох центрів. Ми прекрасно бачили ту ситуацію і в засобах масової інформації. Олігархи, знаєте, почасти, дуже часто, точніше, розкладають яйця, що називається, в різні кошики, фінансують взагалі діаметрально протилежні політичні партії. Тобто не може бути так, що там ліваків і правих пофінансували, а далі дивиться, хто з них більше там набирає, і далі вже дивиться, на кого ставити. Так от, власне, тому і не приймаються ті рішення, які повинні прийматися. Ви все одно відповіді мені не дали на питання, звідки гроші. Тобто середній бізнес. Поки що в нас немає стабільного джерела фінансування, якщо ми говоримо про звідки гроші. У нас немає сьогодні якоїсь суми грошей, яку ми могли би сказати, що ми на неї спираємося, тому ми рухаємося. У нас немає стабільного сьогодні джерела фінансування, і ми цього не цураємося визнати це, так? От, і ми навпаки вважаємо, що власне в контролі і в прозорості надходження коштів, їх використання є одна з наших, це наша сильна сторона. І ми зразу говоримо про те, що ми не хочемо йти на якісь там угоди чи на якісь інші домовленості з тими олігархами, проти, з якими ми будемо точно за нашою програмою боротися і зменшувати їхній вплив на економіку, зменшувати їхній вплив на те, щоб вони залазили в кишеню до кожного нашого громадянина. Зрозуміло. Останнє питання стосовно... Я поставлю пізніше, тому що є скайп. Добрий вечір, називайтеся, хто ви і ваше питання. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Вас, так. Ми вас слухаємо. Добрий день, добрий вечір. Так. Я нахожуся ще в Італії. Сама я українка, живу в Житомирі, родилася в Харківській області. Я що хочу сказати насчет українського язика. У нас український язик, він у нас пригнічений, і мало школ у нас українських. І я проти того, щоб у нас було два язика. Треба обов'язково, щоб був государственний язик у нас український. Тому що ми Україна. Я зараз нахожусь в Італії. У вашій промові вже дві мови ви сплили так вдало. Я нахожусь, язика. Що ви з суржиком говорите вже, розумієте? Так, да, тому що я вже 12 років в Італії. Та в Італії так говорять. Це так Італія впливає? Я родилася в Харківській області. Я почув. На Слобожанщині ви народилися там. Так. Да. Потім, після інституту, мене направили в Алтайський край, в Рубцовськ. От після того я переїхала, в мене чоловік із Житомира, в Житомирі живуть, і там діти, і внуки в мене в Житомирі. От, і тому в мене вже язик такий. І а, не тоді ви, а тоді вийшли заміж ще раз і опинилися в Італії? Ні. Я на заробітках в Італії. А як ви там опинилися? Поїхала, щоб заробити, щоб купити дітям. Заробити? Ясно. Ви там працюєте ким? Баданте. Як? Баданте. Я не знаю, що таке бадонте. У нас в Полтаві так не кажуть бадонте, знаєте? Баданте, не у баданте. Баданте. Це доглядаю стареньку жінку, якій 85 років, вона професориця італіянського, латино-греко язика. Зрозуміло. Я вам скажу, нехай вам Бог допомагає. І дякуємо за ваш дзвінок. Пане Юрію, я... Хотів би вас запитати, це просто людська доля така. От людина поїхала заробляти в Італію. Хоч сама це покидало з Харкова, в Італію, і що, щоб заробити копійку. Тому що в Україні, ви говорите про ті речі, які турбують українців, щоб в Україні можна було заробити. Але дуже складно говорити, чесно вам скажу. Дуже складно. Як депутат ви говорите. Ви ж є депутат. А вас Соболєв може навчити. Як простіше, він в доброму розумінні є навіжений. Останнє питання, зовсім останнє. Де ваш сайт? Зайдіть, будь ласка, на... Заходжу.
Я постійно в інтернеті. Я зараз, знаєш, зайду з вами разом. Ось ми заходимо. Прошу. Вбиваємо. Що треба написати? Партія «Воля». І? Нема? Є інформаційні повідомлення, але сам офіційно партійного сайту я не бачу. Там, бачите, є партія православ'я, якась православ'я. Ні, це зовсім інакше. Ну, це, ну, бачите, так. Да. Нема? У вас нема сайту? Ні, ми маємо сайт, ми його запустили, безумовно. А як він називається? Він має називатись так само «Воля». Ну, зараз я наберу «Воля». Може по-інакшому робити. Це інтернет-провайдер. Ні, «Воля», це не кабельний так. Оператор. Угу. А як? То ви не знаєте? Ні, я знаю, це партія «Воля», єдине, що… Як пишеться адреса сайту? Ну, вона так і пишеться, «Воля». Вона просто або заблокована зараз і знаходиться на відповідно редагуванні, от і все. Тому нічого з цього дивного немає. Я думаю, що має бути YA. YA. Мабуть, так. Окей. Okay. YA. Com.ua чи org.ua як? Нема. Ну, одним словом, не пощастило. Ні, ну, якщо воно є, то воно має через Google зразу знаходитися. Ми можемо не пробувати десь людей забивати, якщо воно забуває. Ні, ну все ж таки, це, знаєте, це комунікація з виборцями, вона важлива. А ваш виборець, я вам скажу, він дуже освічений, там має бути в інтернеті. Романе, я хочу зауважити, що для комунікації з виборцями, можливо, ліпше використовувати Facebook, і якраз з Facebook-сторінкою вже в партії все окей. Так, дай мені лінк. Активна. А ми з неї ж показували фотографії. Я зараз це там. З неї? Так. Ага. Але сайту нема все одно. От ні, одне гостре питання я поставив за ці виборці. Сайт є, і сайт… Ну, пане Юрію, ну нема. Ну як? Або скажіть адресу, і… Як не видає Google його, просто не індексує. То ну, як він є, якщо його нема? Давайте зайдемо в Facebook, подивимося послання. Що на ж сайт. Його казати, як воно, звісно. Правильно, так і робимо. Ну, прошу. Так. Але, Антон, я не можу. А, Антон знайшов мені, дає посилання. Угу. Воля. Виводимо. Чекай, я там позакриваю повідомлення всякі від всяких Олексій Мацук. Щоб не читали глядачі. Що ти кажеш? 3000 лайків поки що, так. Ну і, Воля.org, бачите? Воля. Так, зараз спробую. Ну, якщо я… Ні, ну, поки ну, мало через Google знаходити зразу, якщо через Google не знайшло, це означає, що зараз просто програмісти доробляють. Програмісти? Ну, мається на увазі не програмісти, а доробляють. Ну, так, ну там… Воля.org. Сьогодні цим сайтом. Що, привіт, Богдан. Воля.ua. А ти знайшов уже? Не знайшов, я був на їхній презентації. Ти ходай, ну я сам 4 роки вже починаєш. А, ти був на їхній презентації? Клас! А я сьогодні питаю Кіру, кажу, а хтось поїхав знімати? А Кіра про це знала? Ні. Чому? Так док, вона все одно має знати. Я не знав. Коротше, розберемося. Ну, розберемося, тому що... Є! От, будь ласка. Вечка. Знайшли! Ура! А ви так гостро... А я гостро? А ви як хотіли? Щоб... Ні, це позитивно. Я тільки за те, щоб було гостро. Тут і ви, тут і Ігорушка, всі. Так. Просто... Так. Можливо, ще Google пошукачу не так індексується добре, тому що тільки недавно... Сайт був сформований і запущений. Команда. Тепер дивимося. Олексій Мацука питає, хто на Донбасі у вас? Є хтось? Ну так Сергій Іванов. Сергій Іванов, він сьогодні. А Донбас, це хіба Луганськ, це не Донбас? Сергій Іванов був сьогодні представник з Луганська і він... Ну він у нас в студії був, він ходив, мовчав, що він в партії Воля буде. Донецька, ти хочеш вступити? Донецьку питаю. Мацука питає, в Донецьку є? Ні, у нас не у кожної області є
організація політична поки що. І насправді я просто хочу вам сказати про те, що дуже важливо, щоб от ті всі правила, які ми вважаємо будуть працювати, ми закладаємо, щоб вони дійсно нами гарантувались, і щоб ті всі люди, які будуть до нас приєднувати, чи будуть формувати нашу команду, от, щоб ті люди були якісні. От, тому ми не робимо так, як роблять наші там якісь конкуренти чи хтось інший, що просто треба зразу відкрити всі осередки і всіх зразу в партію позаписувати. Ми йдемо по шляху. Ви такі серйозні, пане Юрію? Уявляєте, рік минає, там у вас двері в офіс, я не знаю, де він буде, за які гроші ви найматимете, такий стук в двері, відкриваєте, на дворі в мене така картина в голові намалювалася, де такий, де дощ падає, такий злива, стоїть в капелюсі мокрому і в мокрому плащі Олександр Лук'янченко, мер Донецька. А він вже новий губернатор? Думаєш, буде? Ну, він претендує. Ні, ну це мер Донецька і каже, запишіть мене в вашу партію. Він не прийде ілюстраційні наші критерії. А в ілюстраційні критерії – це ті, які пропонує Єгор Соболєв, застосовуєте до членів партії? В тому числі. Партії, ми застосовуємо ті критерії, які… А де це? Де їх можна подивитися? Правила вон тут подивіться, є. Так. Правила, в статуті. В статуті подивіться. Так, статуті. Я зараз статут зранку до ночі читаю. Там є розділ, це дуже просто. Так, ви мені розкажете за статут, я знаю. О, тут, до речі, все написано, коли було зареєстровано. О, 8 вересня 2010 року. Так, партія української молоді була, потім партія української молоді, партія української молоді. Тудум, 14 червня 2014-го, Всеукраїнське об'єднання «Воля». Так, а воно було перейменовано. А що це за партія української молоді? Чия вона? Це партія молодих активістів, які намагалися зробити, ну, створити 2000, політичну партію. 2009 року. Так, створити політичну партію, і вона не має жодних ніяких поганих історій чи якихось. Ну, це ми статут будемо дорогу читати. Ні, подивіться, там ілюстраційні критерії, нижче. Нижче. Членство в партії. От, ілюстраційними критеріями в наявність хоча б одного з яких є несумісним з набуттям особою членства партії «Воля» є перше – займання посади в період з 25 лютого 2010 року по 22 лютого 2014 року президента України, прем'єр-міністра України, першого віце-прем'єр-міністра. Ну, тут… Ну, він не попадає, бачите. Лук'янченко? Звичайно, керівник, якщо він був за цей період часу керівником будь-якого органу виконавчої влади, він не виконавчий, він же ж він обраний, представницька влада. Це представницька влада з 10-го року. Якщо він був… А Іванов, він каже, Мацука, був співробітником податкової. Це нормально, він попадає. І прокурором. Це нормально, він попадає, тому що там написано, і до якого рівня податківців, і прокурорів, і державних службовців, хто не попадає. Ну, тобто ви спочатку вивчили біографію Іванова перед тим, як Звичайно. Взяти його в партію? І в нас існує контрольно-ревізійна служба, яка фактично її контролює перед тим, як Зрозуміло. Він потрапляє в членство. І ці критерії абсолютно чіткі. Я вважаю, що ті люди, які їм не відповідають, не можуть бути членами партії аж ніяк. Так, пане Юрію, дякую, що витримали бесіду зі мною. Дякую вам за гострі запитання. Та де ж вони гострі? Ну, такі мається на увазі. Просто вам там, ну, може бути порада. Ну, ми просто, ні, я тобі поясню, що хоч хочеться, якщо ви йдете кудись, щоб ви не були такі автономні, і якщо ми знаємо, що ти там є, то ми у нас є відео, як мінімум. А не чекаємо, поки ти змонтуєш геніальний фільм. Я зараз, це не іронія, геніальний фільм. У Боді завжди виходить таке полотно, дуже красиве. Але відео хотілося б мати. Якщо ми знімали, то окей. А то ми шукаємо і кажемо. Питання в грошах. Геть з України, москальник красивий, геть, геть, геть. Все. Дякую, пан Юрій Дерев'янко був в студії громадського.